Вітаю вас, друзі! Сьогодні відбулася прес-конференція міністра охорони здоров'я Адама Нєджільського. І що ж ми змогли дізнатися на цій конференції? А дізналися, друзі, ми наступне: що на сьогоднішній день ситуація із захворюваністю на covid 19 в Польщі більш-менш є стабільною. І в середньому це є 15 тисяч захворюваних на 100 тисяч населення. Але. Статистика ця за минулий тиждень. Тобто, яка кількість захворюваних була на Великодні свята, влада зможе дізнатися лише на наступний тиждень. Тому у зв'язку із цим влада вирішила продовжити ті обмеження, які є зараз, до 18 квітня, включно. Тобто, все залишається закритим, що і було. До сьогоднішнього дня, що залишається закрите, ви зможете переглянути, друзі, за цим посиланням, яке з'явиться вгорі цього відео. І перейшовши на ц... за цим посиланням, ви зможете побачити, що на сьогоднішній день є під обмеженнями. Тому, друзі, якщо ви хочете... Дізнатися більш актуальну інформацію, вам обов'язково потрібно підписатися на цей канал для того, щоб не пропустити ту інформацію, яку я висвітлю, в майбутньому про нові послаблення, які надіюсь вже швидко відбудуться. Адже ні я вже не хочу цих тестів на коронавірус після перетину кордону, щоб можна було нормально в Україну поїхати і повернутися назад. Як ми знаємо, що в більшості влада піднімала ці обмеження і посилювала перед святами, тому зараз ми надіємося, що влада Польщі хоча би зменшить і послабить ці обмеження, які на даний момент в наступному місяці, тобто в травні, тому що в квітні скоріше за все. Можуть бути тільки відкритими дитячі садочки, і, можливо, підуть в школу діти від першого по третій клас. Моя думка, друзі, що ці обмеження не потрібні. Люди хворіли і будуть хворіти. Якщо ви мене підтримуєте, то ви можете підтримати це відео лайком та поділитися цим відео із друзями. Також, друзі, не забувайте, що зараз в Україні дуже велика черга на подачу на візу. Якщо ви хочете дізнатися, яка черга приблизно. У вашому візовому центрі вашого округу я вам залишу в коментарі до цього відео посилання, щоб глянути, як можна дізнатися чергу приблизно, якщо в разі ви хочете подавати на візу особисто, або ж в разі, якщо ви хочете відправляти свої документи, пакет документів на візу польську робочу. За допомогою нової пошти. Посилання знову ж таки буде в коментарі під цим відео. Сподіваюся, друзі, інформація для вас була корисною. А я, як завжди, буду тримати в курсі вас всіх подій та новин з Польщі. Ну а наразі, друзі, в мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.